У місті розпочався конкурс «Хмельницький крізь об'єктив». Оцінювати учасників будуть за різними номінаціями. Їх розділили за віком – до 17 років і старше. Номінації будуть такі – «Ми єдина Україна», «Мій Хмельницький» і, безумовно, приз міського голови і приз глядацьких симпатій. «Мій Хмельницький» – це більше дитяча номінація, передбачається перше, друге, третє місце, тому що є багато дітей, які ходять на фотогуртки в Палац творчості, і в школах є фотогуртки. Хочеться, щоб ця номінація найбільше що була відображена дітьми, як вони дивляться на наше місто. До кожної з номінацій можна подати не більше 5 фотографій. Світлини мають бути тематичними. Найбільше організаторів цікавить повсякденне життя міста, природа, благоустрій та те, що відображає історію міста. Всі фотографії будуть виставлені спочатку тут на Майдані, а потім біля кінотеатру Шевченка. Таким чином містяни, тобто громада, зможе побачити ці фотографії, зможе що відзначити краще. Я думаю, що там будуть класні фотографії, тому що в нас дуже багато є і майстрів цієї справи, і дуже багато є любителів досить майстерних. Такий конкурс проводять для розвитку творчих людей і виявлення нових талантів. Стати учасником фотоконкурсу може будь-хто. Немає значення, де ви проживаєте і чим займаєтеся – фотографуєте професійно чи як аматор. Заявки прийматимуться до 8 вересня на електронну адресу, яку ви бачите на екрані. Оксана Медведєва, Олександр Галянт. Новини телеканал ТВ7+.